Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверні. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до римлян. Браття, тепер ближче нас спасіння, ніж тоді, коли ви увірували. Ніч проминула, день наблизився, відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімося у зброю світла. Як день, поводьмося чемно, не в ненажерстві та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах, але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Слабкого у вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто, що судиш чужого слугу? Своєму Господеві стоїть він або падає, але він стоятиме, бо Господь може підтримати його. У сьогоднішньому посланні двічі чуємо в словах апостола Павла запрошення християнина, учня Ісуса Христа, до споглядання Ісуса. Перше, слід пригадати, що усі ми є зодягнені в Ісуса Христа. Це Він є нашою прикрасою. А друге, те, що Він є той, хто нас підтримує. Здається, також ці два тижні, коли чуємо про піст, слово про піст апостолів, повчання або стосунок перших християн до посту, до постних практик, здається, що постити є справою для людей, які є дуже сильні, людей, які є відважні. Але поруч тих, як чуємо сьогодні, є також ті, хто є слабкі. І апостол Павло неначе запрошує бути уважними, не вивищуватися одним і не принижувати інших, але бути уважними один до одного для того, щоб підтримувати. Важливим пам'ятати, як сьогодні нам вкаже апостол Павло, що спасіння є до нас завжди близько, є на витягнену руку. Цей дар, який ми прийняли. І це спасіння, зустріч з Христом, з кожного дня для нас є щораз близькою. Тому правдивим постом, до якого заохочує, це жити так, наче ми завжди є в день. Наче для нас завжди є день. Згадаємо, що наші гріхи, наші вчинки, наші гріхи намагаємося приховати, наче щось, що можна не бачити тоді, коли немає світла, коли є темрява. Натомість для апостола Павла учень є той, який завжди живе неначе як в день. Нічого не боїться, нічого не приховує. І другий момент, учень Христа є той, який має поруч себе співтоваришів дороги і на них уважний, і разом з ними крокує на зустріч з учителем. Господи Ісусе, Твоєю благодаттю впровадь нас в цей благословенний час. Прости нам наші гріхи, наші борги, які маємо перед Тобою, але навчи нас також прощати довги нашим ближнім. Навчи нас прощати тим, хто нас зранив. Дай нам, даруй нам Твою благодать, щоб цього ми навчилися від Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.